У 30-й школі йде ремонт. Робітники ґрунтовно взялися за санвузли, освітлення і облаштування нових кабінетів. Директор школи Олена Скорко щодня контролює хід робіт. Гарною новиною для освітян стало повідомлення, що цього року в освітньому закладі замінять старі вікна. Тож ремонт приміщень буде справді капітальним. Планується до 1 вересня відкрити 2 медіатеки, планується відремонтувати 4 санвузли. Сподіваємося, що за допомогою Сергія Івановича Березенка буде відремонтовано і замінено вікна на 1 мільйон гривень. В рамках проєкту реновації і проєкту енергозбереження Сергій Іванович Березенко звернув увагу, що найнагальніше питання для нашої школи зараз – це заміна вікон. За сприяння народного депутата кошти на заміну віконних конструкцій були виділені з Державного фонду регіонального розвитку. В школі вже планують, з чого почати. Починати ми будемо одразу з заміну вікон зі спортивної зали, актової зали, так і вікон, які дивляться на вулицю. В школі багато великих і старих вікон, які вже не здатні тримати тепло. Актова зала – справжній театр, тому її люблять і діти, і дорослі. Ця сцена бачила і шкільні свята, і звітні концерти музикантів, і театральні фестивалі. Сучасні вікна зроблять її ще комфортнішою. Заступник директора з господарчої роботи каже, у спортзалі віконні конструкції планують замінити всього за тиждень, навіть якщо розпочнеться навчальний процес. Заняттям це не завадить. У школі є ще один спортзал. А вообще в проценте это порядка 80% окон надо менять в школе, потому что школа с 1980 года, 37 лет, уже приходит такое состояние, что необходимо более серйозно обратити увагу. Тим більше, що у школі навчається 52 дитини з особливими освітніми потребами, 11 інклюзивних класів. Для зручності таких учнів ще до початку нового навчального року планують облаштувати ганок з пандусами, спеціальні санвузли і кабінети.